Пам-пам. Так, тихіше. Чун-чун-чун. Слава Україні! Що там, полетів стрім чи ні? Ой, складно. Складно, складно, складно. Так, бачу. Стрім пішов. Слава Україні, друже! Слава українській нації! Джоні, вітаю, вибачаюсь, вчора трошечки вийшла невеличка накладка. Вчора анонсував стрім і на нього не прийшов, тому що він мав бути анонсований на сьогодні. Вчора його робив, але Starlink, він такий трошечки... Як би це сказати так м'яко, не завжди гарно працює. Скажімо так, що, продовжимо, на чому ми там зупинились? Що я натиснув? Почати спочатку чи що? О, такий. I have a problem. Окей, зараз ми швидко пройдемо цей момент. Зараз ми швидко. І повернемось до того моменту. Та що таке? І повернемось до того, на чому ми минулого разу зупинились, з якоїсь нікому невідомої причини. Щось сталося з сейвом. Чун-чун-чун. Так, ну що, скіпати не буду. Кіпати не буду для того, щоб згадати, що взагалі там було. Вони тебе дістануть вдома. Так, Джоні не встигає читати. Вони тебе дістануть вдома. Це вже дитсадок якийсь. І що? Ці дітки з мізками, забитими відеоіграми і велетенським арсеналом перетворили будинок в зону бойових дій? Що ж, чорт забери... відбувається. Тобто зі мною, а я все думав про... Я все думав про прибиральників, які влаштували, які шпигували за мною промо... Таке, Джоні, що за старт такий? Скіпаю. Краще скіпну. Мона жила в закритому павільйоні, де знімався серіал 90. Припинення серіалу підписало йому вирок. Так, власне, ось цей момент, і навіть зроблю для цього, напевно, окремий стейв, тому що... Тому що ми вже мали... Так, F5, так. Якось він вже дивно почався. Найулюбленіша локація, скажу. Дуже добре її пам'ятаю, і це реально найкрутіша локація у грі. На мою думку, найцікавіша. Я почував себе так, наче йшов у пастку. Я почувався винуватим, начебто мене ось-ось піймають. Клас. The Flash of Fallen's Angels. Так. Налякав мене. Пум-пум-пум. Mirrors are... Щось дзеркала. Більш веселі, ніж... Noise. Ага, зрозуміло. Нічого не зрозуміло. Другий надпис віддзеркалений і, на жаль, Джоні не може його прикольно. Так незвично без прицілу насправді. А, це інша вже кімната, я гадав, ми в тому самому місці. Джон? Ти повинен тікати, він полює на тебе, він хоче піймати тебе! Вони вже близько, Джон, я кохаю тебе, не здавайся! Але я не Джон. Джон. Серйозно? Я маю сюди зайти? Я на повному серйозі маю зайти сюди, так? Зупиніть його! Ось він! Зупиніть його! Тобі не втекти, ми йдемо за тобою! Тобі нікуди тікати!
На вихідних дверях не було замка. Я здивувався, чому це місце не було набито бомжами і бродячими псами. Трішки здивувався. Напевно, в тому є причина. Я гадаю, тут було багато покидьків. Якщо не помиляюсь, тут їх було дуже багато. Інсейн. Злість. Ого. Diagnosis paranoid schizophrenic. You are insane, psychotic. You have to eat plenty of pills. Клас. Так елементарно, так просто все і ну реалізовано неймовірно класно. Параноя. А тут можна було б також додати субтитри, зараз буде інша картинка. Я зрозумів. Оп. Дай пройти. Дай. Ти один тут в камері? Трошки мене тут не зачинили. Так, напевно, Джонні буде зберігатись, тому що... I don't know. Та що таке? Що за хорор? Дзеркала забавніші за телебачення. Вони пофарбували волосся у червоний колір. Круто. Дуже добре, що я цю місію залишив на наступний раз. Ну, саме на цей стрім, а не пройшов її минулого разу. Я, до речі, цієї сцени не бачив. Цікаво. Вітаю, Максиме. Твоє минуле підкрадається до тебе. Ти почуєш перекручену лінію його всюди, як поганий повтор. І злишся на усіх, хто нагадує тобі про нього. Хоча все це у твоїй голові. Вітаю. Ні, я ось цю локацію дуже добре пам'ятаю. О, так, я їх переміг. А ну давай... Отак. Ні, це, напевно, найулюбленіша локація моя у цьому максі. Коли серіал перетворюється в сюрреалістичне відображення твого життя, тобі не пощастило, якщо ти можеш глузувати жартів. Але везі... Я не міг рухатись. Стопудово є якась ачівка в стіму за те, що ти завалив усі ці. О! Та що таке? Не паде. За те, що ти повалив усіх цих. І покидьків, і лікарів наче. Тут щось не домалювали, напевно. Та що таке? Ну і чому б Моні Сакс тут не жити, а? Ну реально таке дуже... Павільйон — це лінійна послідовність переляків. Прийміть їх або йди геть. Це єдина альтернатива. Змушує задуматись. Може бути, наш вибір зроблений за нас через те, що Джонні не встиг прочитати? Дуже атмосферно, насправді. Згорів надпис. Тут немає виходу. Я був за декораціями. Зігрівався? Escape. Але написано було. Тут немає виходу.
А ні, це не залежить від того, де я знаходжусь. Ага. Тут ми не пройдемо. Чу-чу-чу. Оп. Ой. Коли я перше зустрів Мону, її сестра-близнючка була вбита. Це, мабуть, схоже на божевілля. Шизофренію навпаки. Коли твоя інша половина зненацька замовкає, ми обоє втратили наших найближчих людей. О, я хочу. Я, так, а як це грати? А диви, сила кожного разу інша наче. Ні. Незважаючи на те, що ви не проходили третього Макса, чи знаєте, чим закінчиться третя частина? Ні. Взагалі, навіть... Ну, я максимум, що дивився по третьому Максу, це трейлер. І саме тому, напевно, я не дивився там ніяких летсплеїв, хоча в мене, в принципі, на це і часу якось не було. Він мені не сподобався, він якийсь занадто... занадто, як це сказати, не нуарний, занадто він якийсь світлий. Коротше, на мою думку, чисто візуально, двері Мони були зачинені, я міг би постукати, але я відчував необхідність погуляти ще навколо, продовжуючи діяти. Я думав, що в мене є вибір. Ага, в вікно заліземо? Давай подивимося, що тут на волі. Ой, на волі. На вулиці. Коротше, він мені здався, той третій Макс Пейн, не Макс Пейном, а якоюсь іншою грою. Ну, чисто візуально. Тобто, перший, другий, вони, на мою думку, дуже відрізняються від третього. Хоча в третій я не грав. Навряд чи це хата Мони? Навіщо їй тут так багато? Хтось зайшов? Я чув, як відчинились двері. Більше того, я не знаю, чим почався третій Макс. Я згадав цю сцену. Тут зараз Ютуб не зробить мені ата-та цікаво. Можу сказати тобі, Моно, що поречиш ти не дуже добре, що? Твоя тактика змінилася. Нам треба поговорити. Принеси мені рушник. Тепер, коли ти тут, можеш дивитись на мою спину. Вона сказала тільки, що хтось хоче побачити на струнах. Вона так поводилась, це несло небезпеку. Дай мені більше, ніж це. Внутрішнє коло. Що ти знаєш про нього? Я багато знаю про цю секретну організацію. Невже? Як докажеш? У мене там контакт, який має що розказати. Альфред Вуден? Ні. Я відведу тебе до нього. Так, все, Джоні наче зібрався. Вона розповіла мені всю правду. Пішли. Коло утворилось з давньої масонської організації, яка з допомогою корупції і вбивць впливових людей піднялась на президентський рівень. Right. Думаю, теорія змови сюди не зовсім підходить. Це масони. Приїхали. Це масони. So а ось і вони. Квадратні автівки. Боюсь, треба буде їх тихо мирити. Який поверх? Вони прийшли за нам. За ним. Ліфтами можна керувати з апартаментів з диспетчерської. Вони їх заблокували на тих поверхах, де знаходяться охоронці, що правда встигли здійняти тривогу. Це все, що вони встигли. Треба діяти швидко. Якщо не будемо поспішати, то побачимо поліцію. Керуй ліфтом звідси, а я піднімусь нагору. Я піду. You're the man. Ти мені і потрібний. Вона сказала, you are a man. Переді мною плани поверхів, я можу провести тебе. How come you're alive, anyway? Як тобі вдалося залишитись в живих? Я бачив, як ти отримала кулю в голову. Можливо, вона все ще там. For this to work,
Щоб це спрацювало, я мав діяти. Давай за роботу. Прибиральники вперед і ліворуч. Дайте Джоні читати. Аго. Так, стоп. Перш ніж лізти, давайте подивимось, що в нас по зброї. Тут можна два носити одночасно? Пустельні хорли? Так, що там? Одразу видно роботу Rockstar. Ніякої нуарності. Але Rockstar вогонь. Все одно, ну, просто вони зробили іншу гру. Rockstar вогонь, нема питань до жодного проєкту, у який грав. Напевно, не грав тільки у RDR, але я бачив його. І не грав у Макса, але я його не бачив. Хоча третя частина сама цікава. Так, вона сказала в кінці по коридору. Робимо F5, бо я себе знаю, і підемо. Так, а всі двері так, я гадав, що всі двері будуть зачинені. А ну давайте тоді все перевіримо. Та я зрозумів, Флор, але я хочу все перевірити. Що то за звуки? Там комусь погано. Там комусь треба допомога. Макс, ти вже на правильному поверсі. Біситься, ти диви. Так, все зачинено. Оп. Що, відразу завалив? Так, а що, клятки тут у нас не відкриваються, ні? Ні. Ой. Found a body, a thin guy. Не тіло. Худого хлопця в костюмі. Ні. Це великий ніс, це не той хлопець, кого ми шукаємо. А смаколиків надто багато у мене вже. Так, боєприпасів також по максимуму. Холодильник зачинений, як завжди. Ого. Оп. Це по мені? Так, це по мені, але... Я ж нікого не бачив, ого! Так, Джонні! Так, ми впоралися. Так незвично без прицілу, не грав тиждень і вже трошечки обнулився. Я всередині, треба обдивитись. Трошечки обнулився. А ну, ноут, стопудово. Ні? Не можна взаємодіяти. Обшукай це місце, забери все, папери, фото, все, що до чого можна придратись. Це місце має стати чистим, якщо хлопці з CSI прийдуть. Та ні, це не серйозний підхід, ви що? Я йду нагору сходами. Короче, вони намагаються зробити так, наче тут нікого ніколи не було. Що, давайте візьмемо цю штуку. Так. О, Джонні! Ух, це було небезпечно. Останній. Сподіваюсь, що останній. Ми запізнились, він мертвий. Тобі потрібно вибирати звідси, нам потрібно зникати. Ще прибиральники у вестибюлі направляються в твою сторону. Я не був готовий піти. Без жодного речового доказу. На фото група людей позує перед маєтком. Коркоран був там, сенатор Гейт був там, і там був Альфред Уоден. Значить, це було правдою, все сходиться. Тут попрацювало внутрішнє коло, масони. Але ці існують. Хоча і реальні масони існують. Так що, мені її забрати? Ну це ж по суті речовий доказ, ми ж звідси підемо і вони все одно все зітруть. Це було трошечки незаплановано. А ну. Це не та зброя, яку тут варто було б використовувати, Джонні.
Все. Все. Боже, що? Все. До речі, а по інгримам в нас вже має бути фул? Ну, майже фул. Можна поки що з ними побігати. Так, я гадаю, нам саме туди. Ага, а тут зачинено. О, а ще здогу. А, М4. М4, М16. Щось я... Так, бажаю здоров'я. Так. Хоча б одне гарне вбивство зробимо. Перше за весь цей стрім. За 20 хвилин. Чу-чу-чу. Все зачинено. Ой, я дуже багато втратив. Дуже багато втратив вже цих знеболювальних. А тут щось буде. Я ж казав, щось буде. А тут немає якоїсь потаємної полички. Ні. А, типові росіяни, дивись. Так, і тут щось стопудово тут зараз буде. О, шапа один. Ой, я думаю, що хтось стріляє, то просто кастрюля впала. Трошечки злякався. Нащо такі шафи ставити в хаті? Як в реальності відчувається стрільба з двох Desert Eagles? Як взагалі можна контролювати віддачу? Не знаю, жодного разу не стріляв з такого. Ну це ж гра не про реальність, правильно? Ого. Яке ж воно кончене, та ти що? Зачинено. Hey, ох, ти диви, ще один Макс Пейн. Я тут єдиний Макс Пейн на всю гру. Тебе вийде зістрибнути з балкону? Стрибати з балкону? Так, а кульки можна тут? О, можна. А ну. Я ставлю. Ще ставлю на те, що стимує досягнення на ось ці кульки на шариці. Кульки. Хто це такий? Просто жесть. Ти диви, вони як вагнерівці. Морі люди. Там все в порядку? Та звичайно все в порядку. Щось пішло не так, я знаю це. Так, мені напевно ось сюди. А ну тут. Тут нічого не можна активувати. Чу-чу-чу. Оп. Ну, давай подивлюсь тут же. Ой, Джонні, обережно. Ні, нам не туди все-таки. Але ми туди, я думаю, дійдемо. Тут трошечки нижче. О, МП5. Але давайте поки що будемо користуватись тим, що ми маємо. А я звичайно не все одно. Ой-ой. Так, трошечки план був інший, але. Але і так зійде. Пом-пом-пом-пом-пом-пом. Що? Оп. Ого. Ну, давай. Я чекав, я спеціально так чекав. Ні. Та ти що, та ти що? Ой, дурне. Ой, це моя перша смерть чи ні? Мені здається. Чомусь. Ну давайте тоді зробимо вже гарно, якщо робити. Майже.
Майже те, що задумувалися. Якій грі більше всього у вас досягнень? Я не знаю, я за ними взагалі не женусь. Ну, типу, мені це не цікаво. Треба його покласти. Так, поклали. О, ще мені подобається другий макспон від першого, те, що ми лежимо зараз, стріляємо, і ми вистрілюємо свої магазини до кінця. І після того наш вже персонаж стає. А не навпаки, у першому максі. Мона, що далі? Вони у вестибюлі попереду. У першому, ого, вже все, набої на Інгрим закінчились. А у першому максі, тобто він, як тільки він падав на підлогу, він вставав, bullet time закінчувався, і він вставав, і після того починав стріляти. Типу, ну, це взагалі. Взагалі така неприємна історія, тому що, я не розумію, що тут немає смаколиків? Не може бути, щоб в хаті не було знеболювальних. За стрім перша, за два стріми, мабуть, третя, четверта. Смерть. Так. Ні, ну це перший, це другий стрім по другому максу. Ні, що це? Забирайте, забирайте мої гроші! Ого. Гей, я пізолстрій, чому його... Чого йому не було потрібно? Чого йому не було потрібно? Давай стріляй, Джонні! Є? Вдалося, але витратили все хп. Дуже по-дурному. Так, можливо, дробовик не варіант. Можливо, все-таки Desert Eagle. Так, це вже наша історія, і нам... О, знеболювальне. Цей хлопець, напевно, сидів на чомусь конкретному. А, ми пішки маємо спускатись? Мені здавалось... Стоп, чи Джонні тут був? Ні, Джонні тут не був. Мені здавалось, ми мали спускатись на ліфті, чи ні? Це схоже на заїжджену покійку. Ще прибиральники праворуч у вестибюлі за дверима. Так. Дивіться продовження телесеріалу. Куди б я не йшов, таксофони на вулиці починали дзвонити. Джон, біжи! Він іде за тобою, він хоче схопити тебе! Вони вже близько, Джоне, я люблю тебе, не здавайся. Я й не збирався здаватись. Куди б я не йшов, у мене у руках звучав її голос. Він вів мене. Я вистежив його двійника у фешемебельному нічному клубі. Рожевий фламінго. Це був щасливий момент. Розносили коктейлі фламінго. Мені набив цей фільм. Щось мені здається, що не в цю кімнату мені треба було йти, а ось у ці двері. Ну... Типу ж, у мене перший цей рівень складності, який доступний нам, найпростіший... Оу, гей! Давай! Так. Хто молодець? Так, ти перевіриш, але спочатку... Ні, не будемо вже чіпати всі двері підряд, тому що ми... Такими темпами... Не вийдемо з цієї хати. Так, а яку охороняли? Стоп, а яку охороняли вони? Оп! Чому я повинен ризикувати своєю шиєю? Коли я можу скористатись ліфтом? Ого. Вони реально зачистили весь поверх. Усіх сусідів? Це якийсь Hotline Miami, де усім керують прибиральники. А чого ти там сидиш? О, я бачив цей візочок вже. Ой-ой-ой, ах, як він ще й вдарився, неприємно. Ох, оце спецефекти. Ну, 2003 рік, це нічого собі. Мона, я знайшов підйомник мийників скла. Я спускаюсь вниз, Макс. Так, я не знаю, я просто хотіла сказати... Чорт!
Мона? О, Мона? А вона майже зізналась йому в коханні стопудово. Давай, швидко до Мони. Я сподіваюся, нам зараз не треба буде стріляти у когось в сусідній будівлі. Хто в кого стріляє? Оце підйомник спустився. Передавай привіт бруківці, виродок. Це мені? Так, а що воно бімбує? Десь щось бімбує? А, це хтось мені смаколики скидує? Ой, я трохи не впав. А, напевно... Я гадаю, варто зробити F5. Бо я з тебе знаю. Я з тобою дуже давно знайомий. Та ні, мене лякають ці. Бімби, Тут, до речі, пасхалка є? А ну, де? Чи я вже зайшов дуже далеко? Де чи про що мова? Чесно кажучи, я не так. Занадто низько. Так. Не бачу нікого на горі. Ну, давай спробую сюди. Оп. А, щось мені здається, що ні. Так, і вік. А, Джоні! Хтось дістався до Мони. Ніщо не відбувається так, як було задумано. Я мушу знайти інший спосіб потрапити у вестибюль. Жесть, скільки їх тут? Було близько. До пасхалки, напевно? Ну, на жаль. Хоча варто було, я ж скільки в Макса грав, можна було б це подивитись перед стрімом. Власне, самому ознайомитись. За підготовку двічка, Джоні. Та не відчиняй ти той кран, відчиняй дверцята, нащо ти... Так, ми ж не мокрі бандити. Будемо зачиняти воду. Тут пральна машинка, ага. Пом-пом-пом-пом-пом. Так, наче все обдивився. Нема знову знеболювальних. F5 і оп. Що тут нас чекає? Ховається. Ну як ховається? Ну як ти мене побачив? А, вас тут більше одного. Так, о, тепер можемо, напевно. Пропустив, на жаль. Ну, хоча б напиши, можливо, що саме там було. Якщо це можна зробити у декілька слів. Я жодного разу, Джоні! Ого, ще один, а їх тут багатько вже. Так, М4. Ого. Ні, реально, можна було підготуватись краще. Кауфман. Служба таксі з GTA, наче. Чи ні? Ну, давай візьмемо АК. І... Почнемо перші. Я не очікував, що вони зайдуть зі спини. Я кинув гранату, наче, так? Немає знеболювальних. Так, і той десь подівся. Там була картина розробника гри, який під час... Не знав. Чи живий, наче? Так, живіше. Живий з двома інгремами. Головне, щоб збоку не обійшли мене. Все. Доволі легко. Реально рівень складності
У цьому Максі у минулому дуже-дуже сильно відрізняються. Ого, я когось чув. Шоха. Так, декобзона є. Чу-чу-чу. Ну, тепер варто шукати смаколики. Без них буде горе. Зараз, якщо ми вийдемо з ліфту і почнеться стрільба, я не знаю, навіщо вона прийшла до мене вперше? За допомогою? Чи за чимось, про що вона не казала? Я не знаю, зараз буде срака, якщо почнеться відразу стрільба. А мені здається, що саме так і буде. Поліція Нью-Йорка, ні з місця! Спокійно, не рухатись. Покажи йому значок. Пейн, що ти тут робиш? Що ти робиш? Питання на мільйон доларів, і в мене немає на нього відповіді. Так, частина друга, пролог. Про що ти думав? Я йшов за нею, вона мені допомогла. Вона підозрюваний вбивця, який переховується, щоб забрати. Я лише намагався врятувати людей від прибиральників. Обидві справи пов'язані, моя і Вінтерсон. Сенатор Гейт вбитий прибиральниками. Вони пов'язані, і тому Вінтерсон буде вести обидві без твоєї допомоги. Я виконував свою роботу. Мені дуже шкода, Пейн. Віддай мені свій пістолет і жетон, будеш мене паперами займатися. Зрозумій, тобі це тільки на краще. Зокрема, я чекаю рапорта про те, що за фігня відбулось на її сайт. Відношення з ворогом. Я зайшов надто далеко. Я відчував, як земля палить мої п'яти. Раджу зателефонувати адвокатові, у тебе проблеми, Пейн. Коли повернешся до норми, чекаю дзвінка. Будемо діяти разом. І разом розгребемо цю кучу. Я божеволів через себе, через Мону. Вона була варта цього? Дивно, що не було. Мені здавалося, що була сцена зі стрільбою. Не знати тобі і тому, як до цього відноситься бос. Нема рації іти туди і прибирати. Тобі краще написати цей рапорт. Що? Він знову добре поводиться. Понизив себе з заступника до начальника. Що ти? Добре. Так, я також трошечки про цей... Трошечки мене це розвеселило, збило з пантелику. Оце, напевно, мій кабінет. Це пов'язано з вбивством сенатора Гейна, внутрішнє коло, Вінні Горніті. Треба зробити так, щоб Вінтерсон зрозуміла це. До Вінтерсон телефонували, але її не було за столом. Телефон Вінтерсон. Хтось бавиться. Краще поговори з Вінтерсон, вона злиться через її дзвінки. Я думаю, вона в кімнаті допитів записує показання свідків. По-моєму, вона до тебе нерівно дихала. Кажуть, вона викинула з дому свого чоловіка кілька років тому. Вона піклується про свого сліпого сина. Не дивно, що вона на грані. Ого, так. Ти щойно писав прям... Я навіть не знаю, що це за людина, як її охарактеризувати. Це як ти її описав. Вони не можуть бачити вас через скло. Зосередьтесь. Подумайте, чи не впізнаєте ви кого-небудь з них. Добре? О, та ота ж загинула мене в минулій місії, минулому стрімі. Номер два, зробіть крок вперед. Я не вмію читати, просто скажіть те, що сказав номер один. Ви думаєте, я слухала? Ти ніщо інше, як однорукий бандит. Нісенітниця, ти ніщо інше, як однорукий бандит. Спасибі, станьте назад. Номер два. Номер три. Ти ніщо інше, як однорукий бандит. Я повинен визначити одну з них в комбінезоні? Обрати. Це вас не повинно хвилювати. Зосередьтесь на поточній задачі. Ви впізнаєте кого-небудь з них? Так, це номер три. Спасибі. Ми закінчили. Ведіть їх. Ви чули її. Сюди. О, я їх можу побачити перехопити?
Ні? Ні. Я намагалась допомогти тобі, Макс, але ти не слухав. Тепер вже пізно. Тобі дзвонили. Ого, як вона підтягнула стул цей. Тобі дзвонили? Аго. Це важливо. Занадто пізно, Пейн. Та що ти клацаєш? Що там відкрито? Це мене не впустить. У них усіх відкриті одні й ті самі програми, і нічого не відбувається на екранах. Так. Ого, ми можемо спуститись. Кімната для відпочинку. Дякую, мій хлопчику. Наше ім'я, наш рід. Будь-хто спробує зробити це, наш заклятий ворог. Окей, пішли вниз. Пом-пом-пом, пом-пом-пом. The lineup was done. Mona was back in her cell. The cells were downstairs. Камери були внизу. Ну, давай оглянемо цей поверх. Добре, отож, мій бойфренд кретин безмозкий сидить і грає у відеоігри. Це розумієте, це не ходить на роботу і не приділяє мені уваги. На жаль, бути кретином — це не злочин. Ні, діалоги дуже швидкі. Дуже швидкі. В більшості випадку. Тут є один діалог. Це дуже добре, але... Кричи голосно, це занадто багато просити про самоту. Що він там робить? Ніхто так не сидить на унітазах. Кімната для брифінгу. Прикольно, що усі двері відчиняються. Повторіть. Вибачте, детектив, нічим не може допомогти. Мені необхідно прийняти дзвінок. А чого вона одна чергує? Так, і де ми ще не були? Ми не були тут за рогом. Ого. Тут можна спуститись. Давай сюди, напевно. Як ти можеш очікувати, що хтось запам'ятав твоє ім'я, якщо ти сам не можеш написати його правильно? Це звичайне відношення. Все починається з імені. Це все неважливо, коли я розберусь в цьому. Міллер, вони затанцюють. Якщо ти зможеш розібратись, справа буде зроблена, коли щось. Я зроблю все правильно, це дух закону, а не його літера. Я буду в тебе за спиною, поки ти це не зробиш. Та мені не на паркінг, стопудово. А тут мають бути ще одні двері, наче, ні? Ні. Якщо я не помиляюсь, я маю спуститись до Омони. До Омони у в'язницю, ну, до камери її, чи ні? Якщо я не плутаю, я вже не пам'ятаю, насправді. Напевно, треба обрати інші двері. Ось ці. Угу. Вже щось більш-менш схоже. О. Не хоче. Не хоче брати капелюшок. О, вони ще не знають, що мене відсторонили. Хочете пройти в картер? Просто натисніть дзвінок біля дверей. Це Пейн, мені потрібно показання одного з ваших клієнтів. Клієнтів? Клієнтів? Мона Секс? Остання камера вниз по коридору, ліворуч. Мона Секс, га? Щасливчик, я б теж не відмовився взяти в неї показання. Так, вона те щось, вона когось убила? Краще будь обережним, Пейн. Дуже основний інстинкт.
Так, нам напевно туди. Давай обдивимось. Він мені також допомагав. Тільки не знову, Боже, тільки не знову. Ми тільки що позбулись від цього смороду востаннє. Петербург, я що схожий на прибиральника? Петербург? У тебе вийде. Дихай через рот. Петербург? Вибач. Вибач, нічим не можу допомогти. Ці виділення в моїй голові. Настільки жахливі, потрібно прогнати їх, щоб я міг бачити. Вони виглядають так. Ви всі помрете. Вони виглядають. Якщо я не помиляюсь, це зараз пророцтво буде. О, Мона тут, окей. Ні, я хотів подивитися інші камери. Макс, ти повинен бути в мене звідси. Ти знаєш, що я не можу цього зробити. Якщо я залишусь тут, то помру. Мелодраматично. Мене посадили за грати. Тут безпечно, як сейфі. Ну ж бо, Максе. Будь-то це копію може працювати на внутрішній колі. Ти знаєш це. І що це має значити? Ти знаєш Альфреда Уордена. Тобі потрібні відповіді, зателефонуй йому. Він підтвердить все, що я сказав тобі. Добре. Саме так і зроблю. Я не хотів мати нічого спільного з Уорденом. Я мав зателефонувати йому, коли було згадане внутрішнє коло. Як говорить леді, ми помремо. Так, а ці двері не відчиняться, напевно? The door to the station's garage was locked, except for when the perps were brought into custody. Can I use your phone? There's one through the door behind you. За дверима позаволу. У, є телефон. I need to make a call. You can use this phone. Мені здається, не можна цим телефоном користуватись. Ви зателефонували до гостьової пошти сенатора Альфреда Уодена. Будь ласка, залишіть повідомлення. Уоден, це Макс Пейн. Нам потрібно поговорити. Якщо тобі цікава моя думка, ти все ще можеш щось зробити. Я знову не можу повернутися. Боже мій, Боже, це була бомба! Upstairs now. Jesus. Upstairs now. Що змінилось? Слова Мони про те, що вона була права, короче. Бомба була направлена на дії. Стій, кидай зброю. Озброєні звуки зеків тюрязів, що? Find the bitch. Find her. Kill her. Вони шукають. Ось вони. NYPD, drop your gun. Давай, я зрозумів. Чого ми чекаємо? Аго. І вони зайшли, виходить, через... Мова була права, я маю йти за нею. Вони, виходить, зайшли... Та, пушка, ми зрозуміли. Через ті двері, через парки. Допоможіть тонебудь, офіцер убитий. Давай, Джон. Стоп. Це я вам чекав. Трошечки. А чого вони всі нагору побігли? Давай подивимось, що тут відбувається, в цих камерах. Ах, вони вбили. На жаль, я сюди не зайшов, не послухав. Ну, ці схожі на цих, на вузьких. На вузьких. Так, орел, і знову ми не маємо зброї. Як його врятувати? Я хочу його витягнути. Можливо, він допоможе мені? Ні? А ключі, напевно, у Мони залишились. Ні, нічого такого немає. Не можна ж так підкрадатись. Ти будеш гранату хотів мені кинути? Жесть, я дуже взагалі не очікував. Ні, не можна його витягти, а він, ну, можливо, це не він, можливо, це інший, дуже добре допоміг нам минулого разу. Ну. Так. Ну давай, вилазь. Давай швидше, Макс. А водій не виходить. Водій не хоче, я зрозумів. Так, смаколики я всі забрав. А, гранату не забрав. О, ще знеболювальне. Як я не помітив його відразу. Так, гранати візьмемо. Що в нас по набоям? А по набоям геть кепсько. Можливо, відчиняються. Ні, не відчиняються. Ні. Ну, типу, так і мало бути.
Та ні, навряд чи. Ні, не відчиняються. Багажники. Якби я залишився тут, за столом, це б нічого не вирішило. Мона зникла в темряві. Без неї я не міг продовжувати. Та я знав, де шукати її. Де? Де саме? Вовка. От наш кореш. Влад Лем. Не хвилюйся, Влад з тобою. Цих слів мало для того, щоб моя душа заспокоїлась. Бах, ти мертвий, Максе. A giant-headed captain. На задньому сидінні лежав костюм капітана бейсбольна битка. Готуєшся до дня всіх святих? Макс, дорогий мій друже, вважаю, що це наш троянський кінь у тій війні, яку розпочав Гогнітті. Порадуєш мене якимись новинами? По-другому, підвези мене до Коні Айленда. Що там з внутрішнім колом? Нічого дивного чи страшного тут немає. Страшно хіба що звичайним людям. Це просто ще один вид криміналітету. Я знаю, куди ти з цим збираєшся. Війні Гогніті має справи з цим. А Мона Сакс? З того, що я знаю про неї, можу сказати, що вона кілер по найму. Що вона і є кам'яна лисиця. Я б точно щось там зробив. В той момент я ненавидів Влада. Макс, я хочу спитати тебе як друга. Давай. Припустимо, ти маєш зробити негарну річ, але ж це не по-справжньому негарна річ. Це швидше схоже на долю. Ти маєш робити те, що маєш робити. Кожний випадок інший. Звичайно, ми згідні, ми не згідні. Що? Цитата Кличка? Це була цитата Кличка, напевно. Ого. О, це музика з героїв третіх. Мелодія. Боже. Чого я знову тут? Wait. Зачекай! Wait just a minute. Зачекай, я розмова! Чого ж ти так боїшся? Що ти хочеш від мене? What do you want from me? The things that те, чого я хочу, каже Макс Пейн. Цигарки. A whiskey. Віскі. For the sun to shine. Від заходу до світанку. I want to sleep to forget. Хотів би я заснути і усе забути. Прожити інше життя. Повернути дружину і дитину. Нескінченні набої і ліцензію на вбивство. Але зараз більше за все це я хотів її. Це ти привів їх сюди. Давай до мене. Там ми зможемо відбитись. Я не розумію, як Макс знайшов, де вона знаходиться, зрозумів, де вона знаходиться. І ми знову до неї в хату прийшли. По-перше, а по-друге, я забув, що інше, я хотів сказати по-друге. Макс — головний борець з прибиральниками та хрестами. О, звичайно, так мало статись. Є-є. Давай, хоча б на ящики. Макс! Коли хочеш чогось, то боїшся втрати. Думка робить людину слабкою. Вона б могла б мене прикрити насправді зараз. Бо я ж впав, можливо, без тями. А, там ще один грузик. Так, важко прицілу, давай, швидше. Так, романтика дійсно. Я не міг викинути її з голови. Але згадувати дружину і дитину в цей момент це було дуже недоречно насправді. Ей, Кобок, відкрийся! Ого, смаколики, нічого собі. Що там відбувається? Що вони кидають взагалі? Мені б знеболювальне насправді було б. Ого. Вони самі себе підривали? Два трупа, яких тут не мало бути, яких тут не було до цього. Давай зробимо F5, бо ми геть не маємо здоров'ячка. Знайди і вбий цього копа і вбивцю. Так, коктейлі Молотова. А, все-таки я був правий, що саме тут ми будемо битись. Що саме тут ми будемо битись з тими прибиральниками, я ж казав.
Слухай, у мене якесь погане перечуття. Я буду триматись за твою руку, тільки забери від мене всіх цих монстрів. А ну, що буде? Прибиральники — це дуже правильна назва. О, нарешті знеболювальні. Так, а нам, напевно, все-таки треба повернутись сюди. F5. А, це інші. О, до речі, а де коктейлі? Давай кинемо коктейль. Поганий коктейль. Так, я готовий морально загинути ще раз. Ого, а я б його зачепила. Прикольно, ну. Ой, ого, він не загинув, він горів і не загинув. Треба було кидати гранати і все, нащо я оцим займався. Бімбануло, і там ще був один хлопець. Незручно тут, особливо ще й без прицілу, так це робити. Не можна було падати, насправді. Це я перевіряв, як тут з фізикою падіння чи що. Так, обох мінуснув, а ось... Стане? Ні, не встає. Тепер мені якось би ті набої забрати. Хоча, можливо, і не варто. Наші вони мені... Так. Ого. Оце круто! Краще не буває! Що саме? Герой ганяється за цим серійним вбивцею. А ми влучимо? Чи треба почекати, напевно? Треба почекати. Давай збережусь. І почекаємо. Чи тут здоровий? Тут не шприц. А, тут не шприц, наче. Ей, аго! Майже. Ні, він здоровий. Я гадав, що це той шприц. А це інша якась кімната. Коли на початку я заходив, тут щось було на кшталт шприцу, який врізався у камеру. А це те саме місце, до речі. А, це він і є все-таки. Це він і є, наче. О, ще один знизу, ого! Давай, Максе. Наче забрали. Ух, і знизу ще живий. А, я гадав, він живий. Здалося, що живий. Так. Пам-пам. Не очікував такого. Серйозно, супротиву. Хто там ще? Хтось хотів мене смеш. Та де саме? Не бачу. Давай сюди, обережно. Ого, так, це останній був. Добре. О, відновляємо набої. І... Це не те. Мені треба на АК. Гоу. Напевно, варто тут все обдивитись, а потім вже підемо ту кімнату. Щось мені здається, що тут можна знайти якісь смаколики. Це ж все-таки хата Мони, тут має бути ціла купа різних смаколиків. А ну, Джоні? Улюблене місце відпочинку Мони був павільйон. Що? Ось вона! Бережись! То не будемо заважати її. Вона зникла серед тіней. An intervention from above. Over too soon. Чого вони їх заряджають? Так, напевно, все-таки я десь позаду. Треба було зайти в іншу кімнату. О,
що ми не можемо скористатись. Треба було зайти в іншу кімнату. Треба було повернутись, і мені щось здається, що ми зараз не можемо. Чи можемо? Ну давай швидко дуже гляну, чи можливо там десь були смаколики. Мені треба знеболювальні і якнайбільше. Ось тут. Ні? Геть нічого. Це кепсько, це дуже кепсько. Що, серйозно? На жаль. Ну це крута декорація насправді. Ці падаючі ящики. Так, от тепер би не загубитись. Наче сюди. Так, збережись, Джонні, і... А що тут сталося? Фух. Нарешті знайшов. Оп. Прикольно, він так замаскувався і відразу не зрозумів, що то людина. О, маємо дробовик. Що? Ох, ти диви, який. Він ще й типу його прикрив. Не дуже мені хочеться виходити. Заклюй цього, ось він, виконуй цього. Та ти, що таке, я ж не там мав бути. Аго. Мона? Аго, ти поговори зі мною чи ні? Аго, я тут. Ні, вона веде себе як... Максе, задній вхід у гараж. Вона прям так тихо сказала, прошепотіла. І так же майже всіх прибиральників, напевно, вбили. Так, це гараж. Макс? Прибиральники попереду. Я вас прикрию. Раз. Жесть, тупо втратив за секунду і кошує ТП. Давай, я був морально готовий до того, що зараз загину. Можливо почекати, доки Мона сама впорується. Ого. Так, важко з такою відстані працюватись насправді. Наче щось мене залетіло. Ого. Зверху я нього не влучу. Зараз на бою. Ага, вистачило. Я боявся, що на бою зараз не вистачить. Де Мона? Вона знову мене кинула. Вона цю територію знає. Будь-що краще, ніж я. Ого! Непоганий скрипт, неочікуваний. Буде вибір гри в спільноті після Max Payne, звичайно, і вибір збільшиться. Я вже казав за це, наче вибір збільшиться... Як мінімум на декілька цих ігор. Можливо, до того часу вже буде більше часу, щоб більше, ніж двічі на тиждень. У мене був тільки один шанс, і не було часу зупинятись і все обмірковувати. У мене не було вибору, я не міг чекати на Мону. Так, я реабілітуюсь перед Владом. Я не вірив собі. Макса, я забув про радіо, яке дала мені Мона. Макса! Я тут їду тут з прибиральниками, я повідомлю, коли ми кудись приїдемо. Макса, щодо того, що трапилося, не можу говорити. Знову усьому винен я, але я доведу справу до кінця. Всередині чогось. Я пам'ятаю цей майданчик. Мона, будь майданчик, Castling Insurance Company's construction site.
Industrials? Ми тут наче... Наче на цьому буде майданчик. Оце буде... Оце тут буде багато болі, насправді. Тут буде багато... Далекого бою, і наче саме тут... Відвести на другий поверх. Так, разом з іншим. Гей, обережніше з тим червоними шухлядками, вони можуть вибухнути. Вийму тільки речі з фургону і зустріну тебе там. Гей, твою! Чого він? Що йому не сподобалось? Я саме думав про те, що Влад приготував там троянського коня. Я побрався в лігвище прибиральників, зібравшись щось там. Вони дали мені інструкції щодо верхнього поверху. Сам... О, прикольно, ми можемо відчиняти ці дверцята, я не знав. Ну, давай спробуємо з іншою тачкою. Багажник і так відчиняли, а дверцята. Так, з приводу, що я казав... А, іначе саме в цій локації ми почнемо грати за Мону в якийсь момент часу. Наче коли Макс впаде з якогось високого поверху, якщо я не помиляюсь. Які ще речі? Що там в нього може бути? Коротше, зараз один з грабіжників прийде до нас. Я так розумію. Прямо до нас у руці. Після Макс Пейну буде. Буде вибір ігор, не пам'ятаю, чи... Ей, аго! Ох, як боляче, ти диви. Вибір збільшиться, і сподіваюся, що в мене вже на той момент збільшиться кількість вільного часу. Питання інше. Коли ми завершимо з цим з Макс Пейном, я не уявляю. Ну, тут я розумію, що цей стрім і ще два. Окрім цього, ще два, можливо, стріма. І завершиться ця гра. Скільки часу займе третій Макс Пейн? Я не можу уявити насправді. Так, МП5, до речі. Жодного разу ще не стріляли ці небезпечні червоні жукляди, про які казали, були контейнерами з вибухівкою. Не дуже хочу я знаходитись в цій кімнаті, коли зустріну якогось ворога. От і все, Кауфман мертвий, всі вбиті. Ми облажались, тепер нам не жити, бос нас замочить. Чорт, а нам до нього яке діло? Він пішов на неї один, ось чим все закінчилось. От і все, але в цього хоча б є рана. Видно, що він бився, а в нас що? На нас ні подряпини, не порядок. Нас будуть вважати боягузами. А те, що крім нас ніхто не вижив, не рахується? Чуєш, я можу тобі руку прострелити. Як московські ці мобики. Чмобики. А, так. Де вони були? О, все? Макс, я на місці, ти де? У моторошному будинку на окраїні сектора, піднімаюся наверх. А я заблукала, кудись постараюсь вибратись на дах і озирнутися. Потім, я трохи зайнятий. Він тупо на неї образився чи що? Серйозно, це якісь сімейні розборки? Третій, мабуть, довший за третього. Я гадаю, другий, мабуть, довший за третього мався на увазі, так? Тебе там Кличко? Ти покусав чи що? Максиме. Ого, о, я хочу в це стрільнути. О, це доволі... А, ні. А, ні, це небезпечно виявилось. Оп. Треба було, напевно, підірвати і на першому поверсі. Можливо. Третій. Ну, другий довший за третього. Чи як правильно? Так, і до речі, знову десь загублені знеболювальні. О, пістолет. Прекрасно. Прекрасно, але я хочу знеболювальні. Аго. О. А, тю. Тю, я думав, це знеболювальні. 2222 роком. Це також Кличко? Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю цієї цитати взагалі.
Оп. Та ні, якось я не хочу виходити на двір. Це було погано. Ще на горі хтось наче. Ого! Так, вдалось. О, і жодного разу, до речі, не влучив цей... А, вони самі підривати. Почали підриватися. Чи все-таки я влучив? Напевно, я влучив все-таки. Третій довший за другого. А. Та досить. О, стоп! Я тільки зараз звернув увагу, є приціл на МП5. Рік треба. Треба буде пошукати. Просто їх так багато, цих неймовірних цитат, що можна було дуже багато пропустити насправді. Так, тут напевно також. А ні, тут не зачинено. Тоді давай подивимось спочатку, що в цій кімнаті, а потім підемо туди. Можливо, тут і тут є смаколики. І тут смаколики. Але мені цього мало. Так, напевно, не будемо стрибати, бо я знаю. Я зараз стрибну і знову буду без здоров'я. Опа. Що таке? А, я 10 разів зберігся замість того, щоб дістати автомат. Ого. Дуже простора кімната. І тут. Стоп, а я не тут заходив? Схоже, що я заходив тут. Чи ні? Цієї локації я не пам'ятаю. Тут зачинено, напевно. Кличко — це не Янукович, але теж можна розбирати його слова. Ні, ну звичайно. Усвідом собі, я новачок. Так що я працюю з усіма кольорами, крім зеленого. Ти взагалі про що? Напевно, тут переносне значення якесь. Кажуть вже про людей щось. Він каже, що використовує всі кольори, а не тільки зелені. Що ж таке? Куди я стріляв взагалі? Як я не до... Ой-ой-ой. Все? Якось занадто мало. Давай збережусь. З нулем здоров'я. Жесть. Джонні. О-по-по-по-по. Треба зараз бути більш уважним, бо... У поліцейській дільниці, коли Мона Сакс... Ось тут десь має бути. І це моє... Жесть, не видно. Просто шрифт не видно на екрані, не можу читати. Але два офіцери і кілька ув'язнених загинули, потім у перестрілці. Лейтенант Джим Бравура підкреслює, що Сакс озброєна і дуже небезпечна. В департаменті поліції заявили, що втеча Сакс була підготовлена зсередини, і що був розісланий словесний портрет детектива Макс Пейна, раніше відстороненого від справ і підозрюваного у зв'язках із Сакс. Я початок новин пропустив. Поганий канал. Хоча для мене Ляшко найкращий комік. Ляшко, мені подобається оця розмовляюча голова. Ілья Ківі. Ні. Оце йолоп дуже багато цікавої дурні несе. Так, тут все. Тут наче все. Ну, тобто, ну, подобається він. Мені не подобається, але... Ну, коротше, я гадаю, зрозуміло. Ну, давай спробуємо підпалити цю купу стрільців. Де ти взявся? Ого, я ж все перевірив.
Я тут вже двічі був. Я ж був в цій кімнаті. Де він лазив, жесть. Ух, ну давай використаємо. О, а до речі, коктейлі. Чого ми їх збираємо так? Ух, та ти дивись. Оце пощастило. Це реально ж пощастило. Як би це взяти, щоб самому не загорітись? Так, відновили все здоров'ячко. F5 і... Що? Тут зачинено? Я гадав нам саме сюди. А, тю, тут нагору. Щось мені здається, що в якийсь момент часу я отримую гранату сюди, чи ні? Чогось таке відчуття. Так, чу-чу-чу-чу-чу. Жахлива стрільба. Так, тут їх, напевно, також буде багато. Постійно якось чомусь Джоні постійно стріляє саме в ноги. От зараз навіть спробую. А, ну наче залетіло щось. Давай. Так, знеболювальне, подякував. І нам, напевно, сюди дуже схоже. Смаколиків. Ага, тут не може. Половина кращих українських мевів невід'ємно зв'язана з політиками. Ну, це... Булетайн, чому не під час булетайну? Зрозумій же, вони ні перед чим не зупиняться. У нас гість може навіть не один. Ніхто з них живим звідси не піде. Я щойно вбив купу ваших людей. Типу, ви не чули постріли, але ви... Хто, де розмовляє? Чи це, типу, діалог мав бути до того, як почав їх вбивати, чи що? Аго. Так. Напевно, цей діалог мав бути до їхньої смерті. Трошечки підбив скрип. Оп. А, це коктейль, я гадав граната, ну, в принципі, і так непогано. Ого. Так, ну тепер має бути все, ні? Аго, а, руки. Закінчились Молотова. Так, ще один був. Є? А тепер все зводиться до того ж самого Джоні. Ага, ми тут не могли зайти. А, все-таки ми їх чули. Ми чули їх, але їх не здивувало те, що за дверима була стрілянина. Ну, питань нема, гра не нова. О, дивись, він тут наче провалюється. Ну так, а куди нам саме? Нам, напевно, сюди? Напевно, сюди. О, ще Молотова. Так, боєприпаси, купа всього. Ну, тут я був, а нащо мені відкривають вид ось сюди, цікаво. Тут я вже був, і, до речі, ніхто по мені не стріляв згори, звідси. Так, значить, все-таки нам необхідно йти вон туди вперед. Давай. І перевіримо вибухівку. Ой. Ну, таке собі. Так, дезерт. Ой, дезерт, де АК? АК. В
Влад сказав, що Гугніті рятується від конкурентів. Виходить, тому прибиральники заскочили зброярню, кімната забита нелегальною зброєю, її вистачило б на цілу армію. Роман, Віталію, слава Україні, Моно, це запеклі хлопці, справжні професіонали. А мені так зовсім не здається. Що ти маєш на увазі? Мені також цікаво. МП5. А що за приколи вчора були? Та шо? А, ну ти ще й не прийшов. Я почав на початку стріму. Коротше, клятий Starlink. Просто. Клятий Starlink намагався запустити... який запустити? Намагався зробити оце, прем'єра, анонс стріму. Так, тут можна, тут не можна. Намагався зробити анонс стріму на сьогодні, але він якимось таким магічним чином забагав. А тут не можна в Маріо пограти? Здається, ні. Хоча, можливо, а ну давай спробуємо. Він таким магічним чином забагав, що відразу створив 3 трансляції, їх видало швиденько і зробив 4-ту нормальну на сьогоднішній день. Ну, як планував. Але. Можливо, ось тут, до речі. Оп! Це було погано. Коротше, але вона зробилась на той час, який стояв на той момент в мене. Тобто, через 5 хвилин чи через 10 хвилин. Ну, коротше, я навіть цього не помітив. Я це помітив вже сьогодні. Вибачаюсь, дуже сильно вибачаюсь. Анонс мав бути на сьогоднішню трансляцію. Виявилось... Коротше, все як завжди. На що я сюди лізу, насправді? Я не впевнений взагалі. Ну, мені сюди не треба, стопудово. Але ж я маю можливість сюди... Звичайно, тут двері будуть зачинені. Ну, звичайно, Джонні. На що я в цього Маріо грав? Помітив я це тупо тільки сьогодні. Не знаю, на що я там зараз стрибав. Так. Ну, то не хочеш спойлерити, то виходь. Хоча гра настільки стара, що тут спойлерити нема чого, по суті. Я так розумію, ти в неї грав і не раз. Ну, а там дивись. Бімбуй. Я на паузу поставлю, але вкладка буде відкрита. Дякую. Дякую. Де? Хто cover me? Звідки? Ага, наче там... А наші... Стоп, наші я мучаюсь. Можна було туди просто... Так, дочекаємось, доки вони... А, не грав? А, окей, я не знав. Але грав у першого. Правильно? Так, давай просто повикидуємо. Тоді окей. Ні, я думав, ти грав. Насправді. Так, греть з ними. Нащо вони мені потрібні? Мені вперед треба йти. Зараз витрачу купу часу, купу набоїв на цих покидьків. Чу-чу-чу-чу-чу. Нагору чи вниз? Напевно, нагору. Оп. Мені здається, все-таки я переплутав локацію, і це не та локація, про яку я подумав на початку, хоча стрім чомусь не промотується, не знаю. Можливо, спробую новити сторінку? Ого, люди в чорному? Що таке? Ой. Ми, напевно, можемо тут пройти. Ой, так, треба швидко. Ой.
Що я роблю? Аго! А чого вони всі в ПНВшках? Чи тільки двоє? Хто ті хлопці? Диви. Також ПНВ. І цей в ПНВ. Вони з якогось Counter-Strike 1.6 прибігли, напевно. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ні, треба щось робити зі здоров'ям. До речі, все-таки я не наважився, і, чесно кажучи, мені було просто... Просто впадло збільшувати рівень складності. І, в принципі, як бачиш... Як бачиш, це все... Прибиральники у всій красі. Це була їхня територія. Ховатись їм немає чого. Як бачиш, в принципі, і без рівня складності я так непогано тупашу, що постійно бігаю з нулем хп. Так. М16. Ой, стоп, що це я зараз голий пішов би до нього? Ой, а чого скло не розбилося? Гол? Ну це ж звичайно, це гра 2003 року. Це було надто жирно, аби скло розбивалося від того, що в нього щось кидаєш. На що я сподівався, я не знаю. Так, а це схоже на глухий кут. Якщо ці... А, ці двері відчиняються, і знову там будуть зараз... Та що таке? Дивися, а в польоті він не кидає гранату. О, встиг. Іншу закинути встиг також. Ого, ого, ого. Я... Ніхто мене не похвалить, ні? Ну, щойно було серйозно. Доволі, так, смаколики. О, відразу три. Нарешті. І от, стопудово, щойно поповнив. І десь на протязі хвилини все зілью. І буду знову бігати, шукати смаколики, так? Чук-чук-чук-чук. Дивись, кімната з росіянами. Like always, як завжди, у мертвих є всі відповіді на твої питання. Всі думають, що мертві не хочуть нічого казати. Навпаки, вони не кажуть, вони не можуть. Але якщо вони почнуть, їх заставити мовчати неможливо. Їх слова не дають тобі заснути ночами. Всі тіла і речові докази забрали і прибирали прибиральників. І всі відповіді теж, щоб їх знайти, треба багато часу. Моно, я знаю, що це божевілля, але я хочу, щоб ти покликала поліцейських. Ти правий. Ти зовсім звихнувся. Я втекла, Максе. Я тільки що втекла з в'язниці. Я б не просив, якби... А пішов ти, Макса? Моно. Волота. Розділ 3. Вибух. Усе це барахло. Опа, стій, кімната повна вибухівки, перестань стріляти, чорт, біжи! От зараз, напевно. Саме зараз буде той момент, коли ми... Макс, що відбувається? Будинок, от-от злетить у повітря, от що відбувається. Так, F5, я напевно запізно зробив F5. А куди мені? Ось сюди? Ні, не сюди. Вперед. Мені, напевно, вперед. Ой, смаколики, як вчасно. Зараз ще й ці будуть заважати мені. Добудову. Оце зараз почне підриватись. Давай, долети. F5, вперед. Гранати, нащо мені гранати? Що мені з ними робити? На балку, можливо? Можливо, варто було на балку саме стрибати, ні? Хата горить, а ми стоїмо, думаємо. Ну, чого б і ні? Так, напевно, все правильно. Куди? Думай. Нагору. Це погана була ідея. Це була погана ідея. Ні, ну тут хоча б у нас є якийсь час, на відміну від першого Макса. Тут ми можемо потупашити. Ага, я типу тут міг
міг залізти. Мені так просто не здавалось першого разу. 5 і... Давай. А, ну... Це був тренувальний. Ні, це місце реально не виглядає як те, де можна залізти. Можливо, я вже щось зламав? Ні. Давайте швидше буде завантажитись знову. От зараз маємо долетіти. Чи мені взагалі не сюди? О, так. Щось мені підказує, що мені не сюди. Чи сюди? У нас хата горить, а ти стоїш і думаєш, що робити. А якщо... Це дурне, напевно. Це дурна ідея. Ні? Ні? Круто. Я не очікував. Ну, просто... Просто не було виходу іншого. Інших варіантів не бачив. Not bad. Ну? А, чи нам таки не сюди? Так. Можливо, нам все-таки не сюди? Чи тут також треба щось подібне зробити? Ні, Джоні. Точно не так. Але він злітає тут. Давай почнемо спочатку. Тут спеціально ця балка ще вище стоїть. Це типу такий натяк. Ого, це погано закінчилось. Він так ще й прикривається. Ай-яй-яй. А минулого разу я стрибнув взагалі не торкаючись. А от як сюди дістатись, нагору тут? Я не знаю, на що я сподівався, коли кинув цю гранату. Так, нам не сюди. Давай. А, все одно отримали шкоду. Зачинено. Можливо, щось тут. А якщо обережно... Ой, це швидше. Ого, я втратив все ХП, до речі. Тільки зараз помітив, що втратив все ХП, коли стрибав. Так, напевно, звідси треба. Ох, цей Супер Маріо. Напевно, звідси нам необхідно. Так, швидше за все, якимось таким чином нам необхідно тут стрибнути. Давай відновимо ХП. Ось таким чином, дуже швидко. Давай. Так, будемо вважати, що це успіх і... Ага. От цієї, от звідси він не падає. Так. Жесть. Так, і... Що, F5 на всякий випадок? Ой, відчуваю, що не даремно я зробив той F5. Давай ще раз спробуємо. Можливо, нам вдасться це вже швидко зробити. Ага. А прикольно буде, якщо взагалі не сюди. От прям взагалі не сюди. Треба, напевно, на отой кут якнайвище стрибнути. Давай. Ай-яй-яй. Давай. Окей. Так буде швидше. Угу. Так, я ж казав, що так буде швидше. Піднятись вище, і можливо ми можемо стати безпечно на цю балку. А тут ні. Та ти що? Та тупо відмовляється стрибати і все.
Ну, нам стопудово туди. Можливо, якщо ми... Ці набої нам не допоможуть. О, тут що? А сюди також можна? Ні, туди не можна. А просто так? Дивись, пістолет лежить, але... А, ні, можна все-таки. Все-таки можна. Ні, ну тут пройти нереально. Яка ще й невидима стіна перед нами. Ну, Джоні. Так, думай. Ну, швидше за все саме туди, вперед. Хоча... Ні, там тупо немає куди. А якщо... Та навряд чи це нам допоможе. Звичайно. Помилка, так, ні. Чу-чу-чу-чу. Давай ще раз подивимось. Ні. Все на те. Чу-чу-чу-чу-чу. Просто невидима стіна. І це нам не допоможе. От оцюди. Та що ж таке? Пум-пум-пум-пум-пум. А звичайний стрибок? Стоп, а якщо спробувати сповільнити час під час звичайного стрибку? Ні. Ні-ні-ні, він просто котиться і не дає жодного варіанту, жодної можливості нам. Так. Це надовго, походу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Окей, а тут ми можемо стояти? Можемо. Так, саме ж по ній ми сюди і залізли. Джоні, гоу. От лишенько. Це ж треба було застрягти в такому... О, наче це воно. Треба на той куточок стати, наче. Ой. Не бий мене. Добре. Ану, давай, напевно. Привітався, слава Україні, слава, вітаю, Андрій Ніколаєнко. І коротше, невчасно ти зайшов. Геть невчасно. Або, можливо, вчасно. В тому випадку, якщо ти знаєш, чи все правильно Джоні робить. Ні. Коротше, я бачу варіант, що необхідно залізти на ось той... На ось той виступ. Чу-чу-чу-чу-чу. Так, можливо, варто тут зберегтись. Ні, тупо не вдається. По-по-по-по-по-по-по-по-по. І ось саме тут вона якось заважає, хоча наче відстані нам вистачає. О, ну і у мене приблизно такі ж терміни. Так, десь 12-й-3 курс універу. Приблизно так. А якщо назад? Ах, трошки не вистачає, але щось у цьому є, наче. Джоні. Ну окей, заліземо вище. Ні, не те.
веселішенько. Я не думав, що будуть такі проблеми, як і в першому. З тими сходами. Там були сходи, а тут... А тут пожежа. Причому яка нас взагалі жодним чином не прискорює. Оп, це ліс, він простояв, все. Все, питань нема. До цього він там не міг зачепитись чому, але зараз, якщо він там трошечки простояв, значить ми можемо... Треба просто зайняти якусь більш-менш... Чи мені здалось, що він там не простояв? Можливо, треба далі? О, знову було наче. Чи мені здалось? Так. Що, серйозно здалось? А ну, я зможу, я в себе вірю. Так. Трошечки вперед. Просто не дає шансу відштовхнутись ще раз. Так, я бачу, люди зібрались подивитись на мої страждання. Ні, він чіплявся, наче там. Тоби за цей виступ можна було вище. Та ні. Назад. Давай, можливо, якщо тут зберегтись. Оп. Ну, щось схоже. Чи ні? А просто в булеттаймі, можливо, звідси ми дістанемо. Ну, вона заважає от в якийсь момент. І трішечки реально не вистачає. Саме ось цього моменту, коли вона нам заважає, нам трішечки саме цього і не вистачає. Чого ти так знижуєшся, Максе? З цієї балки у булеттаймі я вже намагався. Просто він як спеціально летить спочатку вниз, а потім нагору. Так. Ну, давай ще раз тут збережемось. Та чого він? От реально. Трошечки сюди і... За краєчок, можливо, можна зачепитись. Ні? От, наче можна, наче штаб. Але це знущання, не можна так робити в іграх. В першому Максі було, в другому Максі було, в третьому таке ж таке буде. Чи рок-стари таким не займались, так. Ну от наче ж чіпляється і оп, і падає. А ну. Ні. Та стопудово. Стояв щойно. Жесть. Ні, щось в цьому є. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Щось було близько, так? Ні. Треба, напевно, сповільнитись. Як тільки зачеплюсь, просто сповільнитись і триматись там. Щоб встигнути виконати наступну дію. Ага, сказав і не зробив. Шесть.
Ні, ну нічого, у першому впорались. Там всього-то десь година на це пішло. А тут наче ще більш зрозуміліше ситуація виглядає, ніж у першому. Так, якщо трошечки нижче, щоб він не дуже далеко стрибав. Ні. От щойно, Джоні! Це було воно. Давай зроблю окремий сейв просто. Ого! А де всі сейви? Так, а чи встигну? Ні. Оп. І от чого не було зберегтись точно, га? От чого? Тому що не встиг. Так він ще й шкоду отримає, коли падає з такої невеличкої висоти, геть невеличкої. Зато тут були таймі полетів в мене. Ні, не сюди, точно не сюди. Так, ще назад. Та що таке? Мене це вже втомило дуже сильно. Дуже сильно насправді. Так. О, давай. Ну не можна стрім завершити незавершеним. Пум-пум-пум-пум-пум. Так. О, мої страждання. Оп. Ні. Так. А що ж таке? Ні, от серйозно, хоч бери і готуйся до кожного стріму і дивись проходження, де були такі проблеми. Та ну це не серйозно, ви що? Нам саме краєчок треба цього виступу. То занадто далеко, то занадто близько, от щойно зачепився і ні. Це добре, що вони ще і зберігання поставили дуже далеко один від одного, бо тут можна було натиснути б одночасно і зробити собі горя. Щойно було. Так. Зберігся, ой, молодець. А, так, яке ось це збереження. Ну давай. Ну було близько, чого він не полетів, були таймі, тому що я не те натискав. Давай, Максе, я в тебе вірю. І впади. Давай, провались крізь текстури. Так, це варте окремого сейву. Зараз ще написати завантаження. Фух. Прикольно було б, якби я от зараз сюди ліз, а мені взагалі не сюди треба було. Ого, набої. Так, це та локація. Це саме тут ми почнемо грати за Моно, якщо я не помиляюсь. О, це погано. Трохи не злетів донизу. Оп. Ну як, трохи не злетів. Злетів. У.
вже так настрибався, що... Ох. Що мав би стати спеціалістом, але... Ого. Я гадав, воно на декілька частин розпадеться. Десь ми тут зустрінемо Мону і ще купу всяких цих покидьків. У, Джоні. Так, F5. Пощастило. А якби не мав гранати? Чи було тут куди стріляти взагалі? Макс Пейн! Що Макс Пейн? Де ти є? Ти хто? Так, ще мені не вистачало тут вниз злетіти. Ці двері не відчиняються. Чу-чу-чу. Отак. Так, це саме те місце. Тут не можна вниз падати. Чи можна? Чи це не те місце? Ну, о, не долетів. Ой. О, Макс Пейн може їх зачиняти. В минулому Максі вони не зачинялись, двері. Я зрозумів, нам сюди. Обережно, Та ж, що таке? Що з підлогою? Ага. Все. Питань немає. Все, але воно прострілюється. А, текли. Давай, давай. О, одному залетіло. Вогонь. Це було важко. Так, ну ми вже маємо бути доволі близькі до виходу. До кінця розділу, а не саме до виходу. Так. Тут я... Так. Я ж звідси вийшов. Аго. Стоп. Мені не варто було завантаження. Мені не варто було стрибати вниз. Серйозно. Я просто стрибнув вниз. Так, і тут робити мені також немає, чого я так розумію. Треба стрибати на ту платформу, яка далі. Але тепер... Чи дістанусь? Звичайно, не дістанусь. F9. Випадково. Тут тепер це буде важко трошечки. Хоча, можливо, ми зможемо просто застрибнути. Ні. Мені здається, чи я повернувся назад? Чи мені треба до ось цих хлопців, чи що? А, напевно, до них. А він кинув, чи ні? Наче не встиг. Кидав гранату? Кидав гранату, я гадав, він встиг її кинути. Чи я тут був? Чи не був? О, жесть, я заблукав. І плитою придавило. Так, там нема чого. Ні, стоп, Джоні тут був, аго. Завантаження. 21.46. Ого, я ще і в сейвах своїх загубився. І так. Ми застрибнули сюди. Вийшли сюди, ми тут не були. Ого. Я не думав, що тут можна було загубитись. Так, стопудово сюди нам. Тому я не сумніваюсь. Так, топ. Також сюди. Є. Єдині двері, єдиний вихід. Ну що? Ну давай, я просто не намагався. Я знаю, що вони не відкриваються, ці двері, і все. Так, добре.
Так, мінус один. А ні, не мінус один, ти диви на... О, зараз мало бути мінус два, чи ні? Будемо вважати, що він все. Ну що, напевно все-таки туди? А ну, F5. Долетить? Має долетіти? Має, має, має. Так, долетів. Але ми не повертаємось в ту кімнату, ні? Ні, ми тупо сюди повертаємось. Чи це не та кімната просто? Ні, це саме та кімната. Отут були смаколики. Можливо, варто стрибати у вогонь? Тут не долетить ніде. Чи долетів? Ех. Так. Оп. Ні, це реально біль. Ця гра приносить багато болю. Хто? Хто що казав? Ні. Так, добре. Можливо, щось змінилось просто з минулого разу, як ми тут були, ну оце взагалі прикол. Пом-пом-пом-пом-пом-пом. Так, тут балки. Стрибати по балках, можливо. А, не долетить, не долетить. Бачу вже, що не долетить. Щось підірвалось позаду. До цього. О, Вадим, вітаю, слава Україні. Радий бачити. Тут нас сьогодні зараз все доволі складно. Ну це ж лінійна гра, тобто вона нас ніколи не веде двічі по... Ух ти! Все-таки це воно. Тобто вона нас провела двічі по одному шляху, тільки різними рівнями. Жесть, це я щойно підзабив, дуже серйозно тут прям. Ти що? Тобто довелось знову спустити. Ти взявся тут. Ух. Оце Джонні стресунув зараз з цими поверхами, з цим режимом Супер Маріо. Дуже сильно так. Ого, скільки тут бімб усіляких. Давай візьмемо смаколики і будемо... Зробимо такий дистанційний підрив. Диви, а ту не зачепили діжку. Так, ховайся. Наче все. Так, один, два. В пакетах упаковані, молодці. Молодці хлопці, приїхали відразу зі своїми пакетами. Так, а тут, напевно, зараз також будуть покидьки. Вже не буде. О, яка погана стрільба, жесть. Жесть, так. Так. Задовгий рівень нас вийшов, прям. Неочікувано довгий, а з цим що сталося? Я наче навіть на цьому поверсі не був. Якби я був, я б точно забрав би набої. Угу. Порожньо. Так, давай дослідимо кімнату повністю і потім підемо вперед. Ні, геть нічого. Мені здавалося, що ми більше бігали. Так, нам не сюди. Макс, що відбувається? Що відбувається? Подивись на хату, що відбувається? Макс, ти мене чуєш? Я давно не зберігався, Макс.
Ой, Макс, відгукнись, Макс. Та тобі ж все одно на Макса. Що ти розповідаєш? Ну, зараз буде стрибок віри. Assassin's Creed. І ми маємо... Чи ні? Так, так, зараз він втратить свідомість. Точно, це той самий момент. Для 2003 року це серйозні спецефекти. Наче сам так. Ай, жесть. Так, і на цьому ми зараз будемо завершувати. Залишимо Мону на завтра. Я не знаю, чого хоче Мона. Можливо, тому що я, бити всіх, намагався вбити її. Справжня або вигадана куля засіла в її голові. Вона змушує її рухатись. Вона була на місці, коли я знаходився в будівлі. Я не знаю, навіщо їй здавалося все це. Макса, я на місці. Ти де? У моторошному будинку на окраїні сектора піднімаюсь наверх. А я заблукала кудись, постараюсь вибратись на дах і озирнутись. Потім. Я трохи зайнят. Добре. Так. Ну добре, ми тут спину ламаємо, тягаємо зброю. О, воно так круто крутиться на місці. До речі, а воно має набагато більше набоїв. Та в принципі у Макса не було. Гвинтівки Драгунова, а ну... Так, ну що, на цьому, як я і казав, на Моні Сакс ми на сьогодні завершуємо. Продовжимо завтра. Попередньо завтра стрім у нас буде о 6 годині. І також на півтори, на дві годинки. Якось так. Всім вдячний за перегляд. Так, напевно, варто зробити окремий сейв. Що щось незрозуміле в нас минулого разу почалось.